Обережна колізія. Фізичні особи-підприємці мають право отримати 8 тисяч гривень. Ці гроші їм обіцяє держава в якості компенсації за перерву в роботі через карантин. Однак, нагадаємо, повний локдаун починається з 8 січня. А от заяву на отримання компенсації треба заповнити до 30 грудня. В ній має бути зазначено, що підприємство не працює саме на час її заповнення. Тож виходить, що ФОПи подають неправдиві дані. Як наслідок, держава може їх за це покарати, говорять юристи. Проте гроші вже почали видавати. Є портал «Дія», на якому можна онлайн подати заявку, якщо у вас є, якщо у підприємці є відповідний КВЕД, який на сьогодні потрапляє в карантинні обмеження. Подається заявка, попередньо вона оброблюється і дається відповідь, або приймається, або відхилюється, потім вона більш детально вивчається. Якщо заповнені всі правильно реквізити, адреси, скведи, коди, то підприємець має можливість отримати таку компенсацію. На сьогодні активно йде прийняття заявок таких, уже 22 тисячі подали свої заявки і очікують результатів щодо виплати. По-перше, ти вносиш до офіційних документів неправдиві відомості, тобто тебе фактично держава до цього спонукає. А друге, самий порядок передбачає майже безспірний порядок повернення цих коштів. Тобто, наприклад, в тому числі підстава для повернення цих коштів – це вказання інформації, яка не відповідає дійсності. Тобто, фактично, тебе ставлять в такі умови, що від бажання держави залежить те, які будуть наслідки.